Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал. Якщо вас цікавить тема інверторів-генераторів, запрошую в відкриту групу Viber. До вашої уваги, то, що я застосовую, самий простий, дешевий автоматичний інвертор. Я його протестував, щоб ви розуміли, що ви можете від нього очікувати. Це 65 Ампер-годин акумулятор, зарядний пристрій, сам інвертор досить дешевий, який в принципі видає, не в принципі, а він видає правильну синусоїду, і реле. Так ось, звичайна лампочка горіла 7 годин до розрядки акумулятора 11 вольт. Ну, як на мене, це шикарний показник для цього інвертора. Звісно, пам'ятайте, якщо ви будете давати більше навантаження, не факт, що воно пропорційно буде правильно працювати. Оптимальне навантаження до такого 60 амперного годин акумулятора – це 200, ну максимум короткочасно 300 Вт. А так зазвичай він буде впевнено працювати з нормальним коефіцієнтом корисної дії на 200-250 Вт. Ну, це моя особиста думка. Він, звісно, і більше потягне. Він потягне і 500 Вт, але втрати будуть більші, ну, ніж би ви хотіли. Слідуюче, ось така релюшка. Зрозуміло, вона копійчана. Вона там коштує щось біля 100 гривень. Звісно, вона не підійде для того, щоб ви могли підключити, щоб він автоматично підключив генератор. Але вона, в принципі, автоматично працює, і у неї розрив мережі менше, ніж 25 мілісекунд. От подивіться, я буду зараз виключати з мережі, і ви подивитесь, що, в принципі, лампочка навіть не моргає. Бачите, є невеличке, але дуже маленьке. Ви бачите, ось тут воно, якщо від мережі горить червона лампочка, а так перестає горіти червона лампочка, і він далі працює. Звісно, як на мене, єдиний недолік цього інвертора – це те, що він шумить. Він дуже маленький, компактний, туди, я так розумію, гарний вентилятор всунули, і він шумить. Це єдиний мінус. А так, як на мене, доволі робоча лошадка, яка буде виконувати роль для того, щоб або котел, або телебачення було, або навіть холодильник якийсь невеличкий працював. Тому що, пам'ятайте, що московити ще довго треба з ними воювати, щоб їх вигнати з нашої землі. І пам'ятайте, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!